Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 5 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 109 тисяч 720 осіб ліквідовано, танків 3041 одиниця, бойових броньованих машин 6108, артилерійських систем 2051, РСЗВ 426, засоби ППО 215, літаків 284 одиниці, гелікоптерів 271, автомобільної техніки та автоцистерн 4759. 9, кораблі та катери 16, БПЛА оперативно-тактичного рівня 1844, крилаті ракети 723, спеціальна техніка 182 одиниці. Дані уточнюються, віримо у Збройні сили України. Разом переможемо. Слава Україні!